З чим у вас асоціюється Великдень? Паска, ковбаски, миття вікон чи очікування допиту від родичів за святковим столом? А можливо, це викликає спогади про поїздку до бабусі в село, в якої була така велика піч з лежанкою. Всім привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я на Черкащині в селі Мліїв на батьківщині Семеренків, в гостях у Лізи, яка придбала ось цю хатинку рік тому. Ми заходимо всередину в центральну кімнату, там де піч, і в мене просто перетинає дух від того, що я бачу. Такі очі, типу, в сенсі ви готові купити хату без газу, з піччю. Коли ми з Лізою вперше зустрілися на каву, то мова зайшла за українські обрядові свята, тому що Ліза етнологиня, вона це досліджує. І в нас народилась ідея відео зняти не просто історію хати, а історію про Великдень. А де ж та паска пахуча, що вже стикли? Чому ви в такому печете цей? Це був наш перший досвід, Паша мої Дмитрівна, перший квіточки. раз. Це Ми наче ж я під вазонник взяла. А ще, як мені здається, святкування – це не конкретно про святковий день, а це великою мірою про підготовку. І сьогодні вона також буде. Для мене в Японії все схоже на Черкащину, і в Америці все схоже на Черкащину. Я завжди, це як в Млієві. Під час зйомки ми навіть їздили в Чернігів поспілкуватися з бабусею, яка прожила в цій хаті все життя. Паша Дмитрівна. Параскева. Ну, Паша Дмитрівна, просто всі це так простіше, а так вона Параскева Дмитрівна. У нас вийшла ціла документальна історія, тому щоб багато матеріалу не вирізати, я вирішила змонтувати її в двох частинах. У цій частині ми поговоримо про підготовку до Великодня та послухаємо дивовижну історію пошуку своєї хати. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Перешліть відео друзям, можна англомовним, бо в нас є завжди субтитри англійською. І поїхали дивитися. Я не знаю, яким має бути це інтерв'ю, і чи я тебе маю запитати, як ти докотилася до такого життя. Чи я маю тебе запитати історію. Але я дуже хочу почути історію, навіщо тобі ця хата і чому ти в це все вв'язалась. Та насправді я дуже давно мріяла про хату, але не про хату як кудись, де я хочу переїхати, жити там в селі чи за містом, чи ще десь, тому що я дуже люблю Київ. Київ вже більше 10 років моє рідне місто. Я там живу, і я обожнюю цей вайб. І для мене це місто, от де я хочу жити саме. Але для чого мені хата? Насправді це така мрія була, яка завжди була на рівні мрії, яка завжди була про те, що мені хочеться мого власного спадку, тому що через те, що в мене так сталося, що маленька родина і бабусі померли дуже рано, на жаль, я не маю змоги доторкнутися до чогось матеріального, щось, що може залишитись мені у спадок від них і щось, що я можу передати далі. Тому хата для мене чомусь одразу саме хата була таким втіленням якоїсь матеріальної мрії, яку я можу отримати собі в спадок. І щоб не плакати і не журитись від відсутності спадку, я вирішила його створити собі сама. Тут ми почнемо наш румтур з входу, що логічно, оскільки Іванка приїхала в той період, коли хатинка в процесі реновації, більша частина вже якби створена, але є ще велика частина роботи, і веранда – це одна із них. Це веранда, яка тут і була в цій хатинці, вона дерев'яна. Ось я планую її загалом повністю змінювати, замовляти вікна і робити її новою, попри те, що хочеться дуже багато реставрувати, але просто вона вже в такому стані, що не підлягає реставрації. Я думала зняти цю всю фарбу, але потім, коли пробувала це робити, зрозуміла, що краще просто замовити веранду, тому вона буде новою. Далі заходимо в коридорчик. Заходимо в коридорчик, і тут одразу те, що кидається в очі, це ці шикарні мої улюблені зелені двері. Вони зараз в такому напівперехідному стані, тому що вони зараз на етапі реставрації. Ми з татом в минулому теплому сезоні вже зняли верхній шар фарби, зашліфували їх і зараз підготували фактично до фарбування, але через те, що був зимовий час, то ми їх просто повісили, щоб можна було використовувати вбиральню. Ось, але вони будуть ще пофарбовані. Ось це та фарба, той колір, який тут був з самого початку. Тобто ці двері низенькі, тому що вони, за моїми підрахунками, десь кінця 19 століття. Ці двері стояли в попередній хаті, яка була на місці цієї.
І ми їх фактично, звісно, що зберігаємо і відновлюємо. І тепер там раніше була комора в цій хаті, а зараз тут вбиральня. Я коли зайшла в цю комору вперше, я одразу зрозуміла, що це місце для вбирання, і очевидно, що вбиральня тут має бути. І це насправді єдине місце в хаті, яке ось виглядає суперсучасно і має супер все новітнє. Все інше, воно вже таке більш ми намагалися використовувати техніки відновлення, які там і те, що стосується печі, і стін, те, як раніше це люди робили, але ось це єдине місце, де от все повністю нове. Ну і ви ж не думали, що я візьму і весь румтур отак одразу і покажу. Я рідко у своїх відео кажу назву села, де саме ми знімаємо, але тут маю таку розкіш і не можу не провести вам коротеньку екскурсію про Мліїв. Прямо за хатою починається пагорб, і зараз ми на нього піднімемось. Тут на цьому пагорбі відкривається вид на 3 села. Насправді більше, бо Городище тут теж видно. Але Мліїв з 2017 року входить в ОТГ. Це Старосілля, яке там далі, Мліїв і Буда Орловецька, вона туди ближче до Сміли. Тут Городище і дорога на Київ. І, власне, цей пагорб, він має дуже багато легенд. Я дуже багато чула міфів і всього, що пов'язано з ним. Від місцевих, зокрема, теж там кожного своя версія, але це природній насип. І кажуть, що цей природній насип насипали ще козаки в добу Козаччини. Тобто тут було і там і монгольська навала була, і в часи Хмельниччини тут були різні битви, і пізніше вже там Корсунь-Шевченківська битва, те, що називається умовно, і там дуже багато саме цими полями пройшло воєн. І кажуть, що це могила. Цей пагорб називається могила, саме з цієї причини, що, власне, через велику кількість воєн в різні періоди історичні, які відбувалися, тут багато, власне, людей загинуло. Тому це могила. Насправді згадка про Мліїв є ще в старих літописах і в повісті минулих літ про хана, який Імгліїв, його звали якось так, Імглів чи Імгліїв. Ось, і він фактично тут теж на цих територіях був, і фактично через це назва Мліїв одна із версій, чому так називається. Ось, тому це дуже давнє поселення, просто що тут були різні хутори, але вони прям дуже давні, і часів Козаччини вони не починаються з цього періоду, тобто вони були ще раніше. В 19 столітті ось тут в Млієві був побудований найбільший в Європі цукровий завод, а ще цегельний завод, а ще машинобудівний. Це все в часи кріпацтва, і в той час тут вже працювали лише вільні люди. Брати Яхненки та Семеренки дбали про своїх працівників, спорудили окремий житловий квартал. У містечку працювали крамниці, лікарня, аптека, театр, бібліотека та інше. Я в маєтку Семеренків, і нещодавно я послухала про них лекцію, я була просто в шоці. Я чула, що якісь там меценати, якісь там цукрові заводи і все, але це історія, яка тривала більше століття і тривала би далі, якби не Радянський Союз репресував всю родину. Почалось з того, що Федір Семеренко викупив себе з кріпацтва, на секундочку. Потім вони просто розвивали бізнес, знайшли, це вже його син знайшов золоту жилу цукрових заводів, привіз цю технологію в Україну. Вони ось тут в Млієві побудували заводи, побудували житло для людей. Далі з'явився дослідний інститут селекційний, де, власне, були виведені яблука Семеренка і багато інших досліджень, величезні фруктові сади. І ці люди фінансували культуру та мистецтво. Власне, Кобзар був виданий, тому що вони дали на це кошти, інвестували в це. І я просто в захваті, я не розумію, чому ми так не вчили і не вчимо цього в школі, бо це зовсім змінює погляд на нас, українців. Так ми перейшли від того, що ми бідні, нещасні, до того, що, можливо, не все так однозначно. А тут, знаєте, все дуже однозначно, не бідні і не нещасні. В другій частині відео ми ще спробуємо сходити в музей та розплідних саджанців. Але відразу хочу сказати, що навіть занедбаний стан маєтку в мене викликає не стільки сум, скільки вдячність, що ця спадщина у нас є, іначе дає сили щось створювати далі. Натхнення, що от тоді в українців виходило і зараз вийде. Я, власне, ще хотіла розказати про державні облігації ОВДП. Це місце, де можна тримати свої кошти, і в українських реаліях це гарно утримує кошти від інфляції, дохідність від 15% річних.
до 16,7. І ось ця найвигідніша пропозиція 16,7% річних є на платформі Injur. Спеціальна пропозиція Injur по EVDP – це просто ідеальний варіант короткострокової інвестиції грошей. У них немає спреду, це різниці між купівлею і продажем. Дохід нараховується вже з першого дня, і ви будь-коли можете вивести гроші. Можете знайти в каталозі варіанти будь-які від коротких з виплатою вже в серпні 26-го з погашенням власне цих EVDP, або з найвищою дохідністю 16,7% річних. Раджу просто регулярно моніторити каталог, бо пропозиції постійно змінюються, це не щось стале. EVDP, вони гарантуються державою, тобто ваші кошти буквально гарантує держава, і вони не оподатковуються, на відміну від депозитів. Коли ви виводите кошти з депозита, нараховується податок на прибуток. З державними облігаціями такого не буде. Посилання залишаю в описі під відео. Переходьте, дивіться. Я покажу потім, як виглядала ця кімнатка раніше, тому що вона була повністю темною, холодною, тому що очевидно, що це місце використовували як зберігання, там місце для зберігання, як погріб для охолодження продуктів, тому що холодильників не було, і це був або класичний погріб, або в кого погрібу не було, то це була якраз коморя. Ось тут стояли зазвичай всякі інструменти для побуту, які господині використовували. Тому те, як вона зараз виглядає, це абсолютно інакше. Я потім тобі покажу. Тут не було, звісно, що вікна. Ми тут поставили вікно, замовили дерев'яне за замірами такого, як в кухні, воно ідентичне. Тобто можна вважати, що ми зберегли такий автентичний вигляд хати. Зробили теплу підлогу. Ось ця підлога з битою плиткою. Це теж моє велике бажання, тому що я сиділа дуже довго на Пінтересті, шукала, як я це бачу. Завдяки моїй подружці Поліні, дизайнерці і архітекторці, ми, власне, зробили цю вбиральню, такою, якою вона є зараз. Розбивали плитку, тобто це звичайна плитка стандартна. Ми її просто майстер, коли я йому сказала, що нам потрібно бити плитку, він такий: окей, as you wish. Тому ми розбили плитку двох кольорів, і от він таким чином викладав мозаїку, щоб це було гарно. Ось тому вона тепер така. Ось цю теж дерев'яну нішу, чи столик, також робив майстер вручну з використаного дерева. Ось як вживаного дерева, тобто він її по розмірам, по замірам теж робив. Тато в цій мисці сверлив дуже довго, не міг зрозуміти, як краще це зробити, щоб це була саме як вмивальник, але це просто стандартна миска. Дуже часто так бачу, що використовують. Із особливого, що тут ще можу розказати, це, напевно, фіранки. Тому що насправді тут такого більш нічого, але фіранки – це фіранки моєї бабусі. Я їх знайшла у неї вже давно, і от вдома рилася в речах, дивилася, що я можу в хату ще таке собі принести. І знайшла ці фіранки. Вони висіли в літній кухні, в неї дуже довгий період часу. Зараз я їх відібрала, ось вони тепер тут прикрашають вбиральню. Мені ще сподобалась коряга для туалетного паперу. Це, до речі, це ручна робота моєї мами. Моя мама в молодості дуже любила займатися такими речами, відновлювати, шукати якісь коряги, покривати їх лаком. Тому я просто їй сказала, що мама, мені хочеться, теж я на Пінтересті побачила, мені хочеться для туалетного паперу якусь таку штуку, вона така без проблем. Тато десь гуляв, знайшов цю на вулиці корягу, мама її відчистила, і ось вона тут. А ось це був мій варіант, тому що коли я їй сказала, що я це хочу зробити, це не було як заклик до дії. Я просто поділилася нею, що мені дуже подобається, і вони вже самі якось такі, окей, тоді все прийнято. І я от сама пробувала теж це робити, тому це моя варіація, і перша вона мала бути отут. А потім, коли я побачила цю, зрозуміла, що я просто в неконкуренції, тому тепер дві коряги. Про Великдень, бо ми з тобою зустрілись на каву, почали говорити про обрядовість, і так народилася ідея цього відео, яке мало бути більш заточене про Великдень, про святкування Великдня. І розкажи історію, чи святкували в тебе в дитинстві, чи ти вже в дорослому віці прийшла до того, що ти досліджуєш? Так, Великдень, Різдво і всі великі свята ми завжди святкували в дитинстві. Моя бабуся по маминій мамі, вона дуже любила цю всю обрядовість. Насправді вона святкувала ще більше, ніж основні свята, бо в традиційній культурі було 4 основних свята для українців, навколо яких там були всі інші свята. Це Великдень, Купала, Покрова і Різдво.
Власне, це був такий календарний цикл, який містив величезну кількість різних ритуалів, які були навколо природи і цього всього. Тому в моїй родині бабуся дуже сильно це все любила. Вона святкувала і сама, і нас всіх до цього також залучала. Тому я пам'ятаю, і як вона пекла пиріжечки на Великдень і на Різдво. Тобто для мене наскільки якось Пасха була от як центральна страва такою визначною в дитинстві, як пиріжки і рулети. І останні роки і на Різдво, і на Великдень ми завжди до нас додому запрошуємо друзів, також людей з міста, no offense до міста, але люди, які теж або не мали досвіду святкування, або мали колись давно в дитинстві, і потім воно законсервувалося. Я просто в своєму колі це бачу серед людей, молоді такої, як я. І тому я просто сама, в мене була оця інтенція відтворювати це, ніби як показати людям, що це цікаво, що це важливо, що це не старомодно якось. Бо ми тоді з тобою поговорили про цю обрядовість, ти сказала про 4 свята, і я про нього почала більше думати. І знаєш, це було 8 березня, і всі про свято весни почали писати, і назавжди починається традиційний срач весни чи не весни. І я завжди туплю про те, що це день боротьби за права жінок. І я цього року зрозуміла, нам не вистачає свята весни, як визначеного свята весни. І насправді Великдень, він є цим святом весни, тому що це перехідний від зими до весни. І ця обрядовість традиції взагалі в мене в сім'ї святкували. Але якось воно з роками почало все трошки стухає. Тобто ми там ходили вночі святити Пасху, це було дуже красиво. Ці всі люди стоять навколо церкви, запалені свічки, мені дуже подобалася ця пригода. Але якось воно так з роками менше. І тут я вже сама останні 2 роки така стоп. Мені ця традиція треба. Увага, ці яєчка з Волині приїхали. Домашні. Клас! Від своїх курочок. Причому всі такі зараз гарні. А це тих курочок, які ти в себе Які мені мама завела, поки мене вдома не було. Так, я пам'ятаю, я бачу. Коли я побачила, що в лісі в хатинці є справжня піч, то зрозуміла, що я просто мушу спробувати спекти в ній паску. Але я тепер розумію, чому бабусі раніше кричали і виганяли всіх з хати, що не можна було всім, поки там Пасха печеться, треба було, щоб всі кудись пішли. Принаймні в мене так було. Я багато чула, що поки печеться Пасха, всі мали піти на весь день. В хаті нікого не має бути. І кажуть, що це там пов'язано з символізмом, там обрядовість, там хрещення, це хрестили там пасочки, це все було, але я думаю, більшою мірою це мало і практичний якийсь практичну сторону, чисто, щоб не рухали нічого під руками. Бути в тиші нарешті. Так. Я думаю, цією паскою прикривалися, щоб всі вийшли з хати і побути в тиші. Насправді, тому що якщо так подумати, що дуже багато підготовки треба було, по суті, зробити. І це все тримати в голові, це дуже багато, це дуже overwhelming, як то кажуть, і тому чисто з практичної точки зору. Коли я в часи карантину вперше спробувала спекти сама паску, то все виявилося значно простіше, ніж мені уявлялося. Чомусь дріжджове тісто вважається магією, але я зрозуміла, що йому важливо, по-перше, свіжі продукти, по-друге, достатньо часу і тепла. А от із випіканням в печі для мене це буде перший досвід, і я абсолютно не розумію, що з цього вийде. Мені не прийшло в голову, що паперові форми не зовсім підходять для випікання в печі, і добре, що Ліза підготувала такі глиняні пасківнички. Стійке відчуття, що я це все роблю з горщиком для вазона. Я взагалі, коли придбала ці пасківнички в різних ретро-магазинчиках, я декілька років тому дізналася про їхню взагалі існування, про те, що раніше паски випікали в таких глиняних глеках. І цікава історія про пасківнички полягає в тому, що оскільки Великдень – це одне із найбільших свят, насправді, було для українців традиційного суспільства, то, відповідно, і підготування до цього свята були там все найкраще, мовно, там найкращі сорочки, все має бути підготовано, там вибілено і таке інше. І пасківники, власне, теж замовляли у гончарів з найкращої глини. Вони, насправді, там коштували скількись теж доволі дорого. Відправляємо це все на піч підходити і повертаємось до румтуру.
Так, далі заходимо, це вітальня. Раніше це теж була вітальня, фактично тут стояв стіл, тут бабуся розвішувала, тут такі висіли рушники, календар, фотографії, це все тут так виглядало дуже автентичненько. Зараз я дуже довго, коли власне плануванням займалась, думала, що ж тут має бути. Фактично ми тут, я думала, можливо, тут буде якийсь диванчик, але поки тут стіл, який місцевий, власне, він в цій хаті вже був, це ніжки більш нові, я бачу, а сама столешня, оця, вона дуже-дуже давня. Цю столешню, як і стіл, і двері, оці зелені робив тато попередньої власниці, він був столяром, як і мій тато, власне. Тому і ось такі речі для мене дуже цінні, і я їх використовую дуже обережно, і мені дуже подобається, вони, власне, тут є частиною цього дому до сих пір. Слухай, я не вважаю, що зараз є там щось правильне чи неправильно в контексті святкування цих свят, тому що, ну, якщо говорити про там традиційну культуру, звісно, це все було дуже таке, ну, все мало практичне значення, і люди надавали цьому такому значення, що коли святити, що коли робити, там в чистий четвер все ми там фарбуємо, ми миємо, готуємось і там починаємо першу частину пасок, а в суботу умовно закінчуємо, в п'ятницю там Страсна п'ятниця, не дай Боже щось взяти до рук. То сьогодні для нас, як для людей там більш сучасних, це не так актуально, так? І це абсолютно окей. Тобто моя думка така, що якщо ми можемо взяти щось із цієї традиції, але імплементувати це в наше життя так, що воно буде жити далі, це супер. І я за те, щоб робити це. Тобто це важливо, і це якраз є оцією трансформацією, це просто ще раз підтверджує, що ця традиція жива. Тобто вона має відповідати часу. І ми зараз такі люди, у нас зараз там, не знаю, на фрілансі купа роботи, чи у нас, ну там ми вдома працюємо, і ми в умовах війни особливо дуже сильно втомлюємося, і в тому числі оцей момент прибирання, підготовки, для нас це може бути терапевтична історія, яка виключає нас. Заземлення таке, тому що, щоб не відбувалося, ти знаєш якийсь цей свій стан, воно з року в рік повторюється, і воно якось, я не можу зараз пояснити, яке воно має значення, але воно має якесь психологічне значення зараз для мене, здається. І ти там, коли їдеш десь за кордон, от я, до речі, була перший рік після вторгнення в Канаді, і от ми з друзями почали, ми там Різдво святкували, і це якесь таке прям своє. Я не знаю, як визнати. У мене ще друг такий, треба всі 12 страв. А в мене вдома так, ну, типу, ми там вареники не робили, та. І я прям ж так, та що він оце? Але насправді в цій метушній підготовці і була якась суть цього всього, тому що зараз, всі наступні роки, коли я згадую, я дуже з теплом згадую те, що у нас були всі ці по факту виклики, ми такі, треба вареники, треба десь дістати, там ми тоді купили ці вареники, але поїхати купити. І в момент, коли ти такий треба, воно напрягає. Але потім в цьому і відчувається якась суть в цій підготовці. Та потім, коли ти якби ретроспективно на це вже сідаєш, коли все завершилось, або вже кінець вечора, і ви там вже все поїли, і вже там, ну, у вас вже там розмови про все на світі, умовно, на кухні чи десь, то тоді ти відчуваєш оцей сенс. Та ось насправді для чого це все було. Тому що справді я погоджуюсь з тобою, що велика частина самого там Великодня, та це підготовка, а не святкування. Бо якщо насправді так навіть чисто по таймлайну розкласти, то більша частина це там, умовно, якщо ми беремо там 7 тижнів піст, потім ну, ця вся підготовка та в останній тиждень до самого Великодня, фарбування, випікання, там вимивання, і потім Великдень це ну фактично там люди, хтось стоїть службу, хтось ні, але посвятили, розговілися, поснідали, все. Тобто і в цьому всьому ти відчуваєш, що це ніби мав бути як такий акорд, і фактично застілля. Це вже є як ця частина, коли вже ти дозволяєш собі там вже ці м'ясні страви, хто тримає піст, хто ні. Але ну тобто я згодна з тим, що більшою мірою Великдень, ну і Різдво, і інші там такі великі свята, це про вся повнота цього свята, не в самому святкуванні, але в цьому всьому підготовці, зокрема, теж. Я цього року вже так розпланувала, це відео має вийти за тиждень до Великодня, і я прям в очікуванні цього тижня, який має бути нормальним, без купи роботи, і я така, я буду готуватись. Я нарешті помию вікна, бо я вже дуже давно не мила вікна. Так. Так, якраз в контексті підготовки до Великодня, я думаю, що наші предки тільки мріяли про те, аби якось собі трошечки спростити життя, того що
жінки, які поралися по хаті там тиждень до Великодня. Я думаю, що їм сильно би це зекономило час, як мінімум, на те, щоб більше чимось приємнішим займатися, ніж драїти все. Я, до речі, коли ти мене запитала, чи треба тобі щось, я трошечки засмутилася, тому що ми коли до Великодня готувалися, це якраз в листопаді була Чорна п'ятниця, і я до Чорної п'ятниці закупила всю техніку якраз в комфі в хату, тому що я все, що мені треба було придбати, там плитка, пилосос, в общем, цей холодильник, все купила в комфі, замовляла на Чорну п'ятницю, і дуже зручно, що в Смілі є відділення. Я просто туди одразу замовила все і забрала, просто привезла сюди. Але Комфі має для вас дещо навіть краще, ніж знижки на Чорну п'ятницю. І це оплата з частинами. Де її шукати? Заходите в додаток Комфі, переходите в категорії кращі і обираєте сотень топ-товарів за свої гроші. Оплата частинами настільки вигідна та підйомна, що її назвали оплатою з частинами. Оформлюєте замовлення в додатку і за символічну суму щомісяця користуєтесь технікою та гаджетами вже. Посилання на Комфі шукайте в описі під відео. Ні, ну цей пар, це... Вибачте, роз'ю. Далі можемо піти в спальню. Тут дві спальні, як і було раніше. Це була насправді основна житлова кімната, де бабуся і жила. Тут було такі два ліжка, бо вона жила з мамою своєю раніше. Очевидно, що все не так виглядало. Тут було два ліжка і стіл. Отут було величезне покуття. Висіли ікони, кадила, такі рушники. Отут і стіл стояв, тобто тут була основа, центральна основа основ цієї хати, яку ми варварськи прибрали. Ось, і зараз тепер тут фактично найбільш велика спальня. Ліжка теж мої такі намріяні, тому що я малювала від руки ескіз, як я це бачу, скидала майстру, бо він, по суті, не був майстром саме по виготовленню ліжок. Але він такий: вам треба ліжка, окей, давайте я спробую. Я йому малювала, щоб вони були не тонші, не товсті, тому вони такі цікаві, особливі. Це такі не класичні ліжка, але вони комфортні, тому, в принципі, мені вони дуже подобаються. Вони класно тут мечаться з дерев'яними елементами всього іншого, особливо з шафою, бо шафа теж тутешня. Це класична шафа, яка, мені здається, була у всіх старих хатах. Вона тут і залишилась. Мама мені все каже, що її треба відновити. Я дуже сподіваюся, що вона це і зробить. Фактично вона мені допоможе, бо їй теж подобаються всякі такі хендмейд штучки. Тому шафа поки ось така, як була і як і є. Тут чому ми вирішили таке планування, мене теж вчора дівчата запитували, тому що, насправді, піч тут, ось тут стіна тепла, вона гріється, так, і тому, власне, логічно, що тут стояло ліжко, бо тут найтепліша частина була кімнати, але ми вирішили трошечки змінити планування, тому що я дуже хочу тут проєктувати з проєктора, дивитися, щоб можна було там фільми чи ще щось, бо ні телевізора, нічого тут не передбачається, але проєктор можна просто дивитися на цій білій стіні, тому, власне, я і хотіла, щоб воно було трошечки, ліжко було подалі від стіни. Але тут все одно дуже тепло, попри те, що кімната велика. А розкажи, як ви шукали цю хату? Як ми шукали цю хату? Коли я вже зрозуміла, що від мрії треба діяти, це було пару років тому. Я не буду дуже глибоко розповідати саме про те, як цей імпульс стався, але от він стався, і я така, все, треба зайнятися пошуками, але звісно, що в мене не було такого досвіду ні купівлі нерухомості, ні там особливо пошуку хат по селам. Тому я почала якось думати по своїм знайомим спочатку, там в соцмережах почала запитувати, можливо, чиїсь родичі десь продають комусь хата, не треба на Черкащині. Ось, а потім через батьків, бо батьки живуть в Смілі і там спілкуюся з людьми і почала через них розпитувати, можливо, десь хтось. Там якийсь час пройшов і ніде не було ніякого відгуку, тобто це був такий більш пасивний пошук. І потім я зрозуміла, що треба вже якось більше рухатись. Я почала шукати
спочатку там їздити до батьків, говорити, що ось я вже дуже хочу, давайте будемо там щось пробувати. Я ділилася цим своїм татом, і ми з ним почали просто вибрали якісь вихідні. Це була осінь пару років тому, і ми почали просто їздити по Черкащині, тому що в мене були певні критерії хати. Тобто я дуже хотіла піч, я дуже хотіла, для мене це було принципово, щоб це було правобережжя Черкащини, ближче там між Смілою і Києвом, щоб це було зручно і добиратися. І мені мальовничість цього регіону дуже подобається. І потім вже, власне, я зрозуміла, що це витрачає, я дуже багато часу на це витрачаю, бо ми просто їздимо, там дивимося, і це дуже ресурсозатратно для мене, там по часу було особливо. І я почала підключати соцмережі, Фейсбук, я почала доєднуватися до всіх груп типу нерухомість українських сіл і все таке інше. Коротше, я і на там Ріо, і на всіх сайтах, всюди я дивилася. І я оточила себе просто і онлайн, і офлайн контактами, розуміння взагалі, де мені, що мені хочеться знайти. Я трошки розширила географію, бо я зрозуміла, що тут щось немає нічого, де мені подобається. Я почала трошки розширяти по Черкащині, і long story short, вийшло, що ми майже всю Черкащину об'їздили, бо я знаходила просто по фільтру Черкащина хати, Черкаська область, дивилася ті, які мені подобаються, дзвонила господарям, домовлялась там, що я приїду в такі-то вихідні. У мене, наприклад, було на 2 дні заплановано там 6 хат огляду в певній ділянці. Ми сідаємо з татом і по маршруту їдемо по цим хатам, просто по певному часу і дивимося їх. Так, власне, тому він і був зі мною, не тільки як приємна компанія, тому що я дуже люблю компанію свого тата, але були і об'єктивні причини, тому що він технічно шарить, бо він взагалі, він типу дуже багато розуміється на цьому, і тому все, що стосується там стелі, даху, там якихось моментів, я дивилась все, що мої критерії, я була SEO, а він був CTO, а він їздив, і дивився, власне, там проблемні моменти якісь, він одразу казав, там оце, і щоб я оцінювала умовно масштаб роботи, бо я розуміла, що мені вже в моїй голові було святкування Різдва. Тобто ми ще навіть не, якогось Різдва, на той момент ще не знала, що того чи наступного, але просто Різдво мені там треба було святкувати. Так, і останнє, це кухня, ця арка була створена оцими і ручками мого тата. Тому що ми не знайшли людей, які могли би насправді допомогти ту частину роботи, по якій я планувала з самого початку. Ні малярів, ні штукатурів, тому я була і маляром, і штукатуром. І ми з моїми батьками це все взимку, в грудні до Різдва робили. Єдине, що майстер, який допомагав з плиткою, з ванною, тому що там все-таки працював майстер, він роздробив, тому що тут були такі низенькі двері. Ось, і фактично ця кімнатка раніше бабуся використовувалась як кладовка. У неї, по суті, майже не було кухні. Ось тут стояв рукомийник, ось тут був стіл, де вона використовувала як кухню, тому що тут піч і все було готувала. Тобто, по суті, її холодильник тут стояв. Тобто, ця кімната була функціональна кухня і одразу там і їли. І тому тут не було кухні, але воно прям просилося, це місце, і я одразу зрозуміла, що там буде вбиральня, а тут буде кухня. Ця кухня особлива для мене тим, що тут є опішнянська плиточка з опішнянського глиняного заводу, якого вже немає. Але де я її взяла? Я в Фейсбуці знайшла, в мене є одна група, в якій я час від часу знаходжу такі скарби. І в цій Фейсбук-групі я знайшла чоловіка, який просто виклав оголошення з цією плиткою, яка просто так в ящиках лежала, вона вживана. Ви можете подивитися, вона тут десь є надколи, десь потікша, тобто їй багато вже років. І вона раніше була на печі в Полтавській області. Тобто в хаті була стара хата, там була піч, яка була обкладена цією плиткою. На Гуцульщині теж подібне роблять, і зараз це, в принципі, популярно, і дуже багато в яких будинках, хатах можна зробити, навіть у Львові, там в старих австрійських будинках ці такі печі досі обкладені і є. От десь щось подібне було і на Полтавщині, хоча це не така поширена насправді практика. І, якщо чесно, я раніше не бачила такого, що дуже багато, прям де в хатах була плитка така, бо це насправді було дуже дорого. Це було дорого, тому, очевидно, та хата, яку розбирали, там жили люди якісь, які мали собі змогу це дозволити. І вони розібрали хату із цією плиткою і намагалися максимально акуратно, бо там же ж з того боку і клей, ще там, не клей, а там фактично той матеріал, на якому вона була посаджена, він там досі був, і майстер теж так само це її розкладав, щоб вона була і естетично красива, але щоб її можна було і,
нормально причепити до стіни. Тому тут ось такий, як є, трошки такий як зазор, бо ось це можна тут побачити, це майже тут скільки, 5-7 сантиметрів, це власне ось частина з цього, це тільки плитка, ось так десь була. Тобто там ось до сюди плитка і десь отут чуть-чуть тільки матеріалу. І тому так ми зробили такий, як трошки висув. Ось вікно тут це і було, тобто якщо ви подивитесь, там перше вікно воно є, а друге, звісно, для того, щоб не було холодно, ми просто знову ж таки в майстра я замовила, що ми його на силікон посадили на зимовий час, і потім можна буде користуватися і відкривати. Ось, і мисничок. Мисничок теж моя любов. Мисник – це перша річ, до речі, яку я купила в хату, коли хати ще не було. Я просто така людина, яка, якщо вже в мене йде фікс, я хочу щось, і я вже розумію, що я рухаюсь до цього, я починаю весь YouTube дивитися на цю тему, я починаю купувати речі для того, щоб максимально наблизити цей процес до там, купівлі чи до ще чогось. Тому мисник я придбала, теж знайшла майстра, і з цього мисника все почалося. Я його побачила, знайшла, і потім цей майстер мені вже робив і вікна, і ліжка. Тому це ось цей мисник, який мені дуже, дуже любий, дорогий і такий особливий. Пам'ятаємо, що ми поки не дослухали історію пошуку хати. І в один із днів так само домовилася, знайшла в Млієві і в декількох селах поруч, було якраз воно розташовано зручно, декілька хат, там 3 чи 4, небагато. І я набрала ріелторку, бо виявилося, що однієї з хат, та, що була в Млієві, там не напряму власниця була, а ріелторка закріплена. І ми домовилися там по цим хатам, що я приїду, і ми... Це було в лютому минулого року, ми приїжджаємо сюди з татом в Мліїв. І ми приїхали трошки раніше, ріелторка ще не доїхала. І ми приїхали там до тієї хати, і вийшли сусідки, там щось ми дивилися, такі, що ви, хто ви? Ми почали розповідати, що ось там ми приїхали дивитися хату. Ось, і потім вона приїхала, і так сталося, що в неї не було ключів від хати. Вона приїхала нам її показувати, але в неї не було ключів. І ми не змогли потрапити всередину. І я така думаю, а як я буду купувати хати, якщо не можу? Я просто навіть всередині не можу глянути, тільки по фоткам. І ми просто комунікували з сусідами, стояли от ті, що вийшли якраз поруч. І одна бабуся, яка прямо по сусідству живе з цією хатою, вона так трошечки мене відвела і така, вам не треба ця хата. Вам не треба ця хата. Я така, мені так подобається ваше село. І я, правда, коли приїхала, оце вперше оцей вайб виник такого якогось, що от приємно тут дуже знаходитись. І я кажу, мені так подобається ваше село, може ви мені, може ви знаєте, ви ж тут живете, десь може хтось хати продає. Вона така каже, тут є пару хатів, там в кінці вулиці є дуже хороша хата, і там власниця класна була, і хата дуже така гарна, от ви можете поїхати подивитись туди. І щось ця ріелторка, вона образилась на мене, що я щось не потребувала її послуг, вона просто зібралась і поїхала. Я кажу, все, дякую, мені вже більше не потрібна ваша допомога. Ось, бо хата була закрита. І ми оце поки говорили, стояли там просто на вулиці, на дорозі, їхала вздовж дороги машина, просто якась в цей момент. І бабуся, власне, з якою ми спілкуємося, вона просто так зупиняє нашу розмову. Вона підходить до дороги, отак просто рукою зупиняє машину. Машина зупиняється, відкривається вікно, вони там щось перешіптуються між собою. І вона так повертається до мене і каже, їдьте за ними. І я просто беру тата, сідаю в машину, ця машина розвертається, ми їдемо за ними, їдемо до кінця вулиці, вони зупиняються. Я не знаю, що це за люди, куди ми їдемо, але я просто смиренно їду за ними. Ми виходимо з машини, добрий день, вони десь побігли за ключами вже, я тоді дізналася. Вони нас заводять, власне, сюди в двір. І виявилося, що вони сусіди, вони тут поруч живуть, і ключ просто мають, бо тут ніхто не жив. І ми просто заходимо в двір, і вони такі, ось ця хата продається, давайте ми вам покажемо. А я розумію вже, що це абсолютно не то. І це по тим критеріям, які в мене були, бо вона цегляна, тобто я шукала мазану дерев'яну хату, мені треба піч, мені треба якийсь, тобто це зовсім не те. Але я думаю, зайдемо, подивимося, все одно цікаво, люди вже розвернулись, куди, треба ж зайти. І ми заходимо, власне, сюди в двір, і там були чоловік і дружина, це сусіди Олександр і Марія, вони абсолютно чудові люди, я дуже рада, що ми з ними тоді зустрілися, що так сталася випадковість. І вони заводять сюди, і вони такі, якийсь такий в нас класний одразу вайб в комунікації був. І вони заводять всередину нас.
А мій тато, він же ж технічний мій директор, він же ж ходить і оцінює стан хати, щоб зрозуміти, що там дах тече, там стіни, що цей. І він оце поки бігає, якраз дивиться, поки я там з ними. І вони відкривають двері, ми заходимо всередину, у мене абсолютно нейтральний такий стан, бо я розумію, що ми просто прийшли подивитися сюди. І ми заходимо всередину в центральну кімнату, там де піч, і в мене просто перетинає дух від того, що я бачу. Тепер ми заходимо, я це називаю святая святих. Це моє улюблене місце в хаті після ванни. Ні, я жартую. Це потім ванна, потім кухня. Заради якого взагалі я і придбала цю хату. Це піч, це величезна піч з лежанкою. Вона на 4, я це називаю, на 4 частини, є, тому що є різні печі, є просто грубки, є окремо варильні печі, є дуже різні печі. Це унікальна піч, тому що таких насправді не так багато лишилося, тому що їх в таких хатах вони були, але їх почали розбирати просто в якийсь момент, бо це не дуже практично зберігати таку піч, якщо ти особливо там всередині не готуєш. І коли люди почали перебудовувати будинки зі старих, просто ці печі порозбирали. Але в цій хаті піч не просто залишилася, але й вона використовувалася до останнього. І, власне, дотепер, 2 роки тому, коли бабуся тут іще жила, вона використовувала постійно, вона і готувала всередині, і грілась нею, обігрівала всю хату, тому що тут газу немає. І це також було моє принципове таке бажання не проводити газ, в принципі, не мати газ в печі. І коли я шукала хати і спілкувалася з людьми, перше, що очевидно, що вони казали, що там немає газу навіть, тому що ми розуміємо, що зараз це базовий мінімум про газ. Я кажу, мені газ не потрібен, і отакі очі, в сенсі ви готові купити хату без газу, з піччю. Я така, так, навіть не питайте, але мені окей, без газу, тому тут немає газу. Ось, і тому, власне, що ще розказати про цю піч? Вона зберіглася, вона використовується до сих пір, ми там пасочки, власне, з Іванкою готували, на Різдво ми там готували борщ і нагрівали страви. Тому вона функціональна. Ось. Плюс одну створку ми завжди там гріємо, тому що вона обігріває 2 основні спальні, меншу і більшу, і тому вона просто працює як фактично опалювальну функцію свою зберігає. І, звісно, лежанка. На Різдво ми вперше її тестили. Я сюди так насипала сіна, яке знайшла там в сараї, і воно за рахунок тепла нагрілося, і це був такий запах, який я якраз і хотіла досягнути тоді, коли я мріяла, що в мене має бути хата з піччю. Тому вона виконує свою функцію, продовжує її виконувати. Вона в хорошому стані, ми її побілили, власне. Ми навіть на момент купівлі її перевірили. Вона, там уже сажа була потрушена, тому там навіть не треба було супер щось робити таке. Ось, і тому вона виконує свою функцію. І все абсолютно міняється. Абсолютно міняється якесь відчуття того, де я ще знаходжусь. Ми пройшлись, одразу в мене в голові такі розташування, як кімнати розташовані, чи воно мені підходить. І в мене одразу такі все в голові складаються, якісь такі дивні пазли, речі. І я собі думаю, боже, яка красива хата. Ми вийшли, я починаю запитувати про власницю, хто тут живе, і вони так дуже, дуже тепло почали розповідати про бабусю Пашу, ніби вона їхня мама. Тобто вони так якось дуже близько, і вони почали їй дзвонити, щось говорити, вона їм про свій сон почала розказувати. Щось таке несеться дивне максимально. І я в цьому всьому, і тато такий, і ми з ним, я стою біля печі, він стоїть там з іншого боку. І ці всі люди, вони все розповідають, і я так його ловлю поглядом, і він такий, щоб він подивився весь цей час технічний, він в шоці від того, наскільки в класному стані хата. І я просто, я навіть не, у мене з усіх хат, там, де ми їздимо, я фоткала все, щоб детально, щоб собі пам'ятати, щоб якщо що. А тут я потім вже після того вже відкрила галерею, я так шкодувала, я в цей перший раз, я наскільки була, напевно, в шоці, що я навіть нормально нічого не пофоткала. У мене там якесь відео на 3 секунди, що я навіть не можу його заскрінити, цей фото. Тобто дуже мало фотографій, і єдине, що я пам'ятаю, що оця піч і оці зелені двері. Теж ми зайшли, і я побачила ці двері, і я така, боже, що це за двері? Які класні двері. І оце вони мене вразили.
І потім після того я взяла контакт бабусі, власне, ми почали, я цілий вечір, ми ще поїхали після того, до речі, в нас ще одна була хата після цього. Я вже була наскільки вражена, а ми приїхали в ту хату, вона так трошки далі, і я вже, а там прям ідеально. От вона, якби я потрапила туди раніше, може я би її купила. А там все, там вже навіть ремонт зроблений, там якісь люди, ну такі зі смаком, вони все типу гарно відреставрували, справді. А і ми ходимо, а я вже, ну, прям навіть не дивлюсь. Я вже знаю, що я вже вибрала, от я вже ніби вибрала. І остання спальня у нас тут ще маленька є. Це фактично спальня, в якій також було, тут так 2 ліжка стояло просто, і все тут жила мама бабусі Паші Дмитрівни, ось, і в цій кімнаті. І тут, насправді, ми майже нічого не змінили, вона така, як є, просто ліжко поставили, помили вікна і повісили фіранки також. Ось, що тут такого є особливого в цій кімнаті? Насправді нічого, єдине, що можу сказати, що тут, оскільки ми повністю замінювали електрику, це був такий теж вагомий крок, тому що ми вирішили її повністю замінити, бо вона була стара, і це просто небезпечно, пожежонебезпечно було мати стару проводку. Ми її всю поміняли, перепланували вимикачі і розеток, більше додали, бо було їх тут дуже мало, бо бабусі просто не треба скільки розеток, плюс у неї вода не була заведена всередину, у неї не було просто води всередині, як в старій хаті. Ось, і отам з правого боку від вікна, там була розетка, а вгорі був вимикач. І ми просто отут дуже в деяких кімнатах ми зберегли оце розташування, яке було, наприклад, ось там он вимикач на цьому є, він на стіні, він такий самий вгорі там був, і в спальні теж на горі ми їх лишили. Зараз при сучасних плануваннях не роблять таке розташування вимикачів. Тобто це специфіка, от саме як було це в хатах, там вже де була електрика, власне, в 20 столітті. Воно ось тут вгорі було, і розетка, і тут вони були. Ми вирішили їх прибрати, бо це просто не дуже комфортно в цій кімнаті, але в тій залишили. Тому просто ось це такий цікавий факт, що от ми теж звернули увагу на це розташування, і майстер, який це все робив, мене запитав: ти впевнена, що ти хочеш так залишити? Це типу не дуже зручно. Я така: ми робимо хату, ми залишаємо хату автентичною по максимуму, як ми тільки можемо, тому лишаємо. І я до ранку ледь дожила, щоб якось втамувати, бо я подумала, так, це емоційне, дуже багато емоцій, треба трошечки втамуватись, можливо, все не так, як я собі сприймаю, посплю і зранку подивимось. Я прокидаюся і нічого не проходить, те саме. Я думаю, все, дзвоню бабусі, треба з нею знайомитись, бо я ж з онуком. Він мені дав номер бабусі, я дзвоню бабусі, і ми з нею 40 хвилин, може навіть більше, просто говоримо по телефону, таке враження, ніби ми з нею 100 років знайомі. Добрий день, тримайте це вам. Каву просимо. Давайте, я не знаю, що перше, обійнятися чи дати вам квіточки. Моя рідна. Це вам. А де ті, що цвіли? А оці Голубі. цвітуть. Голубих не було ще, не бачила голубих. Голубих фотографії бачила. 11 кущів я посадила. А, і 11 ці зацвіли. іриси. А мені знаєте що? Не іриси, А хто? крокуси. То не крокуси. Паша Крокуси, Дмитрівна. крокуси, білі, фіолетові, розові. Моя квіточка, я Не тобі знайшла розкажу. я. Я навіть не знаю, як це описати. Тобто ми з нею дуже сильно схожі, в неї дуже схожа життєва історія, і в мене, на її, і на мою. Вона методистка, вона працювала в дитячих садочках, вона працювала з дітьми, і вона має освіту якраз теж педагогічну. Вона пише вірші, вона дуже любить Черкащину, вона дуже любить цей дім, і тому вона хотіла віддати його тому, хто дійсно зрозуміє це, хто збереже цю хату, хто там зможе її відродити. І коли я поділилася з нею тим, що я шукаю, власне, для свого спадку, вона була вражена. І ми обидві просто плакали від цього всього. Для мене це був такий шок, я не могла зрозуміти, що відбувається. Тобто це справді було щось таке абсолютно випадкове, дивне і неочікуване взагалі, але це щось, що мало статися зі мною в якийсь момент, і воно сталося. Бачу, якби я це зараз пішла, я б тобі сказала, оце крокус коло замшиту. Ага. Коло замшиту, я Поняла. ждала тих. Вибачте, І будь просила ласка. Владіка, я А Бог він мені, простить вам дивіться, все. а він мені Це написав, Бог простить і дасть вам здоров'я.
і пам'ять, і щоб ви не тільки я ж твоя бабуся душевна, а в мене вон рідна кровина, але я і вас люблю як рідних. Дякую, Я вас Паша прошу, Дмитрівна. квіточка, сонечко, зробиш те, що я прошу. Добре, добре. Я не поняла, що то крокуси, бо крокуси, ось дивіться, ось це крокуси. Мені Влад, знаєте, як написав? Він написав: привезіть гіацинт, а гіацинта там немає. Є гіацинти. А я не побачила, Отут, де значить. крокуси, вони зійдуть рядом з тим 15. Може, не зійшли просто ще. Квіточка зійдуть. А де троянда в'юнка? Красива була. Все, є червона. на місці. Я просто її пообрізала, щоб вона гарна була, бо вона так Ну, я знаю, сильно ну, її не видно там. не видно. А персик там є. Звісно, є. І потім я поїхала через місяць в Чернігів до бабусі, бо вона тут пару років не жила, її діти забрали в Чернігів через вік, вона вже не мала змогу тут поратись, тому вона живе там з ними. Я поїхала до неї познайомитись, і ми з нею ще особисто теж візуально дуже схожі. І я така дивлюсь, боже, це ж я! Як це може бути взагалі? Як? Тільки подивіться, за цю зиму я вишила оце стільки рушників, оце стільки цей. Подивіться, який дуже красивий український хвартук Україночка. Подивіться, стільки тут праці вкладено, стільки тут яночка. Зав'яжись і хай зробить. А я стану в сторону, щоб я вам не заважала, будь ласка. Із Ви праві. дипломом. Та от пишу диплом. Нема ще не часу зашити? взагалі, нема. Мені за цей місяць треба написати диплом, зібрати опитування, ось у вас трошки теж попитаю, щоб швидше було. Тези, коротше, куча всього. Нема часу. Ми оце ледь, я думала, що не А було де певно, ж що ті ми такі, потрапимо. що ви казали, що так дуже багато таких бабусь, як я? Це ж була минулого року, я писала минулого року курсову. А це вже диплом, це ж вже інша Я робота. вже зрозуміла, я Ну. це розумію. Ну, я, мабуть, сама найдорожча. Ну, це супер дивно, це дуже, дуже, дуже дивно. І це все таке дивне. І я відчуваю, що це є, ну, це просто якась моя історія, яка мене так надихає, і вона кожен раз, я не можу повірити, що це зі мною відбувається. 11 травня, завтра, 11.05.25 року в неділю, до мене приїжджає дорогий гість, моя послідовниця на купівлю мого рідного будинку, де я жила. Дуже хочеться зустрітися з цією етнологинею, Лізонькою Олексіївною Даценко. Приємно мені з нею поспілкуватися, дізнатися, що найбільше її цікавить. А ще розповісти про нашу українську ідентичність, про наш рідний дім, природу, рідний край, його багатство, чорнозем – це все необхідне для життя. Головне – спокій, мир і наше щасливе буття. Але я за станом здоров'я вже не в змозі працювати, господарювати на своєму обійсті, а діти і онуки не зможуть тут більше жити. Тому я завтра вперше назову Лізоньку своєю внучкою, бо вона за віком така, як моя внучка Ірочка. Позароста близнята. Вибачте, що я так кажу. Ну ви не обіжайтеся. Я не обіжаюсь, все добре, я вас слухаю. Іра не знала, що в неї є сестра, ну це вже знає. Ну що зробиш з такої бабусі? Та нічого. Тому я завтра вперше назову Лізоньку своєю внукою. Дуже хочеться допомогти їй зрозуміти, скільки треба зусиль, старань і сумлінної праці для того, щоб навести порядок в будинку, на вулиці, в саду і на городі. А таку хазяйку, що чекає мій двір, бо той, хто не любить праці на землі, в природі, всюди, де не торкнеться рука працьовитої людини, вони можуть все відновити. І в мене буде віра, що в моєму домі будуть надійні господарі, все буде доведене до ладу. Все в них вийде, мій рідний дім їх прийме, і вони стануть справжніми господарями, а мені в телефон будуть скидати свої світлини. Про мій двір, Господу, щасливої дороги вам, мої дорогі рідні люди. Хай вам усе вдається, віра, надія, любов з нами. Ви ж наша майбутня еліта. Многая і благая вам літа. З повагою і пошаною, Паша Дмитрівна Бурлак. Можна я вас обійму? Паша Дмитрівна. Моя золота дівчинка.
І поки ви розчулені так же, як і я, хочу сказати, що серед донатів кратних 100 гривень ми хочемо подарувати комусь поїздку в гості в хатинку на 2 ночі. Я збираю 300 тисяч гривень на пікап для взводу розвідки 3-ї штурмової разом з Лемберг-волонтерами. Друга частина відео вийде через тиждень. Там буде продовження великодніх гостин, більше деталей реновації, пригода, як ми намагалися потрапити в музей Семеренків. Починається санітарна година. Супер. Ні, так ви подивіться, ми прибираємо. Так я ж вас запитала, ви можете розповісти екскурсію? Ви кажете так, а зараз у вас вже санітарна година. І, звісно, історії від Паші Дмитрівни. Мої золоті, я вам розкажу, що ви тільки бажаєте.